Спільника бойовиків затримали співробітники СБУ на Луганщині. У чоловіка в помешканні виявили вибухівку і супутникові карти з позначенням позицій українських військових. Як повідомили Службі безпеки, затриманий мешканець Попасної. Його завербував розвідник одного зі збройних формувань так званої ЛНР. За вказівкою куратора, чоловік мав стежити за переміщенням української військової техніки та особового складу. Спілкувалися ми по телефону, мобільному телефону. Були передані мені карти і деньги. 1 ноября мені були передані пакет з милом, як я зрозумів, з взрывчаткою.